своїм воскреснув через мертвих, і каже Симону Петрові: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». Ще говорить йому вдруге: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене?» Петро говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої». Говорить йому втретє: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене?» Петро засмутився, що втретє спитав його: «Чи любиш ти мене?» І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої. Істина, істина, кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підбереже тебе і поведе, куди не хочеш». Це він сказав, щоб зрозуміли, якою смертю Петро прославить Бога. І сказавши це, говорить йому: «Іди за мною». Петро ж, обернувшись, бачить, що йде за ним ученик, якого любив Ісус, і який на вечері, припавши до грудей його, сказав: «Господи, хто видасть тебе?» Побачивши його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а він що?» Ісус говорить йому: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово поміж братями, що ученик той не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре. Але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той ученик, що свідчить про це і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його. Багато іншого сотворив Ісус, але коли б написати про те докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Воскресіння Христове наче жив, поклонімо святого Господа Ісуса, не дияволе Христово, Христу Твоєму поклоняємось Христе, і святе воскресіння Твоєго святого Ісуса. Христом воскресіння.